В Івано-Франківську готується до опалювального сезону. Подаватиме тепло, коли середньодобова температура триматиметься 3 дні на позначці нижче 8 градусів. Як все відбувається на практиці, наші кореспонденти розкажуть. Проводять заміну попередньої ізольованої труби, яка вийшла з ладу, і заміна компенсуючих елементів. Саме так франківські комунальники готуються до початку опалювального сезону. Ремонтують труби, а також перевіряють справність внутрішньобудинкових систем. Мусили зняти, підготувати місце для розкопки, зняти перекриваючі елементи, які теплова камера знаходиться, а також після чого приступили до демонтажу і тепер монтажу тепломережі. Ми плануємо до кінця тижня закінчити ці роботи тут. Зараз приступаємо до заповнення внутрішньобудинкових систем холодною водою. Тобто це відбувається так зване заповнення системи і постановка під тиск. Це для того, щоб виявити проблеми в будинках і вчасно їх ліквідувати. Наразі вже 27 котелень міста перевірили на справність, а ще їх оснастили генераторами на випадок аварійних вимкнень. Ряд котелень забезпечені когенераційними установками, які зараз проходять відповідний огляд і введення, підготовку до роботи, але, скажімо так, система довгого періоду відключення електроенергії все одно не витримає, тому що генератор не може працювати там 3-4 дні. Проведено всі профілактичні роботи. Проведено всі поточні ремонти, відповідно, всі котельні в нас готові. Проведено 100% випробування всіх мереж. І загалом в цьому році дане підприємство було поміняно 1 кілометр 390 метрів мереж уже, і ці роботи продовжуються. Якщо ж ворог не завдаватиме ударів по тепловій інфраструктурі, опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться вчасно, прогнозують комунальники.